Олег Ляшко, Радикальна партія. Економічне зростання, нові робочі місця, подолання бідності, підвищення зарплат і пенсій – от програма Радикальної партії, яку ми пропонуємо реалізовувати тут у парламенті. Єдина можливість вирвати країну з бідності, з зубожіння і сировинної залежності – це відновлення економіки, це підвищення доходів громадян. І коли нам розказують про пенсійну, про медичну, про будь-яку іншу реформу – реформа – це те, що можна намазати на хліб. Якщо в результаті так званих реформ людей позбавляють можливості лікуватися, навчатися, працювати, заробляти, годувати свою сім'ю, це не реформи, це антиреформи, які позбавляють Україну майбутнього. Нам сьогодні уряд розказує про пенсійну реформу. Мета пенсійної реформи не підвищення пенсійного віку, а підвищення пенсій для того, щоб мільйони українців, які чесно відпрацювали все життя, отримували пенсії. Щоб мільйони українців, які сьогодні працюють, коли вони вийдуть на пенсію, щоб вони отримали достойну пенсію. Мета медичної реформи – не економія на лікарнях, не економія на здоров'ї українців, не закриття лікарень, а збільшення видатків державного бюджету на фінансування галузі охорони здоров'я. Медична реформа, яку пропонує уряд – це скорочення лікарень, це закриття лікарень, це скорочення медичних працівників. В першу чергу від цих реформ страждають люди із села, люди малозабезпечені, люди з обмеженими можливостями, багатодітні сім'ї. Чи треба нам ці реформи? Ні. Радикальна партія пропонує інші реформи. Модернізація, відновлення, створення нових робочих місць, перетворення України на розвинуту, сучасну інтелектуальну державу. Минулого тижня я разом із своїми колегами Віктором Галасюком, Сергієм Скуратовським відвідали Харків, Запоріжжя, Маріуполь, підприємства «Харківський танковий завод», «Запоріжсталь», «Моторсіч» В'ячеслава Богуслаєва. Ось приклад, як треба модернізувати країну. Коли інвестори вкладають мільярди коштів, коли «Запоріжсталь» сьогодні встановила історичний рекорд по збільшенню виплавки чавуну, коли «Моторсіч» випускає новий вертоліт «Надія». Оце є надія України. Нові робочі місця, більше зарплати, більше роботи, більше пенсій, більше виробництва, більше готової продукції, українцям роботу і достойну зарплату. Дякую, шановні колеги. Час, відведений для виступів, вичерпаний.